повідомляється на офіційному сайті Смілянської міської ради, на початку цього тижня у будинках 6 ОСББ міста тимчасово були зупинені 62 ліфти. Після проведених перемовин між ПП «Віанолсервіс» та зазначеними ОСББ, станом на 5 лютого договори підписані та підйомники запрацювали. Проблемним питанням на сьогодні залишається зупинка 7 ліфтів у будинках номер 4 та 10 по вулиці 40-річчя Перемоги. Причина – це заборгованість в оплаті за надані послуги. На даний час ведуться перемовини з метою заключення договору, реструктуризації боргів та запуску ліфтів.